Виділення землі в Харкові завжди викликало багато суперечок. Про незаконність рішень, пов'язаних з землею, ми чуємо на кожній сесії міської ради, де подібні питання приймаються десятками. Про одну зі схем розподілу землі у місті-мільйоннику в наступному сюжеті. Виділення землі під прикриттям встановлення кіосків. Така схема діє в Харкові вже протягом багатьох років. Проспект Перемоги, 69, біля зупинки Сонячна. Минулоріч місцеві мешканці повідомили, що привезли два кіоски і під цим приводом передали територію забудовнику. Згодом малі архітектурні форми внесли, але претензії на капітальне будівництво на цій ділянці залишилися. Є так звана сортірна схема, вона так називається в Москві, вона звідти, власне, перекочувала до Харкова. Коли на ділянці з'являється певний невеликий об'єкт нерухомості, ну, у Харкові це, власне, невеличкі такі кіоски, і після того, як вони там з'являються, на цій підставі хтось отримує земельну ділянку за площею значно більшою, ніж той об'єкт нерухомості, який там знаходиться. І для того, щоб отримати земельну ділянку без аукціону, потрібно, щоб на цій земельній ділянці знаходився об'єкт нерухомості. У мешканців Олексіївки своє бачення того, що має бути на місці незрозумілих споруд. Більше, мабуть, для дітей щось. Тому що, як би, єдине місце, яке залишилось більш-менш незастроєне. А вы не знаете, что здесь будет? Здесь будет большой дом стоять стеклянный. Я бы хотел, чтобы тут стоял спортивный комплекс для детей. Ну, будет стоять большой дом. Цей випадок найкричущий, адже влада знесла кіоски навіть до початку будівництва, каже Ігор Черняк. За те, що депутат озвучив цей факт на сесії міськради, чиновники подали на нього позов до суду. Ну, це, в принципі, достатньо дивний, але безпрецедентний в Україні випадок, коли міська рада, самовиконавчі органи міської ради звертаються з позовною заявою до депутата тої самої ради з причин того, що їм просто не сподобався виступ на сесії. У Харкові наданням землі під установку кіосків та інших тимчасових споруд займається нещодавно створене комунальне підприємство «Сучасне місто». Тимчасові споруди – це не капітальне будівництво, і, власне, не об'єкти нерухомості за законом. Але в порушення закону, в порушення будь-яких взагалі норми, вибачте, навіть елементарної етики, іноді виділяючи землю під кіоски, під розташування кіосків, потім цю землю з допомогою недоброчесних реєстраторів оформлюють як об'єкти нерухомого майна. Така технологія дозволяє власникам споруд в подальшому претендувати на викуп землі. Тому через те, що є недоброчесні власне реєстратори, реєструються такі об'єкти, як об'єкти нерухомості. І потім ці об'єкти часто стають об'єктами, скажімо так, які переоформлюються, перепродаються для того, щоб легалізувати цю схему. І потім кінцева людина, власник цього об'єкту, каже, а я просто купив, я нічого не зробив. Це, власне, ризик, несе в собі ризики те, що будь-який клаптик нашого міста, будь-якому місці, фактично буде такою схемою, банальною, тупою, вибачте, приватизований і переданий власність своїм людям. Зазвичай такі об'єкти знаходяться в прохідних місцях біля станцій метро, ринків, там, де йде жвава торгівля, як, наприклад, біля метро Холодна Гора. Влітку 19-го року тут з'явився паркан, який огородив 200 квадратних метрів території. За даними Харківського антикорупційного центру, КП «Сучасне місто» мало надати в оренду лише 20 квадратних метрів для розміщення тимчасового об'єкту підприємницької діяльності. Тепер тут у супереч угоді десятки кіосків з фундаментом. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо самовільного захоплення земельної ділянки та будівництва на Холодній Горі. В судах розглядають справи і по іншим фактам. Я вважаю, що така схема не може існувати без погодження з керівництвом міської ради, тому що у нас є такий могутній департамент контролю, який все контролює зазвичай, навіть іноді більше, ніж потрібно. Але в цих випадках чомусь цей департамент цього не бачить, і взагалі міська рада цього не бачить, і, знаєте, як, вибачте, прикидається шлангом. Оскільки кіоски будуть безконтрольно, їх можуть зводити на тепло або водомагістралях. Отже, у випадку якоїсь комунальної проблеми на мережах існує небезпека техногенної катастрофи, каже депутат міськради.